В історичному центрі Одеси на вулиці Дерибасівській є надзвичайно привабливе для туристів місце. Готель «Фраполлі» розташований в домі знаного архітектора Франца Фраполлі, що на початку 19 століття обіймав посаду одеського міського архітектора. Переступивши поріг цієї дивної за своєю архітектурою будівлі, ви відчуєте простір і зручність. Чудово освітлений хол поєднує в собі класичні традиції і сучасний стиль. Вже з перших хвилин перебування тут вами опанує відчуття затишку. Зупинившись в одному з 27 номерів готелю «Фраполлі», ви неодмінно залишитеся задоволені своїм вибором. Номери красиво обставлені сучасними меблями і оснащені всім необхідним для комфортного відпочинку. В кожному з них є доступ до інтернету, телефон, телевізор, супутникове телебачення, система клімат-контроль, мінібар, сейф. В залежності від категорії, від економ-класу до класу люкс-апартамент, номери відрізняються за площею, плануванням, видом з вікна. До речі, балкони 15 з них виходять на Дерибасівську, улюблену вулицю одеситів, з якою пов'язано багато незабутніх сторінок історії цього міста. Прекрасним вибором для цінителів простору і незалежності стане двокімнатний номер люкс-апартаменти, виконаний в сучасному італійському стилі з окремим входом на першому поверсі. Висота стелі цього номера становить 3,5 метри. Відпочивати в готелі «Фраполлі» – одне задоволення. Не менш приємно вести тут свої справи. Бізнес-центр готелю радий запропонувати вам повний спектр послуг конференц-сервісу. Готель забезпечує комплексне обслуговування заходів, включаючи організацію кофі-брейків та бізнес-ланчів. Ідеальним місцем для цього є ресторан готелю «Фраполлі» «Крабхаус». Будьте певні, що справите на своїх партнерів належне враження. Зал ресторану розрахований на 50 персон. Для постояльців організовані сніданки по системі «Шведський стіл». Спробуйте також страви з морепродуктів і морські делікатеси, які неодмінно прийдуться вам до душі. Є у готелі затишний ірландський паб, що органічно вписався в архітектурний вид улюбленої вулиці одеситів. Ставши невід'ємною частиною культури міста, він привертає до себе увагу від моменту свого заснування, даючи можливість поринути в атмосферу культури Ірландії та відчути дух справжнього паба. До послуг гостей готелю «Фраполлі» пропонується затишна сауна. Адже сауна і донині вважається одним з кращих місць відпочинку, що має потужний цілющий ефект. Звернувшись у туристичне агентство, розташоване в готелі «Фраполлі», ви зможете організувати екскурсію по місцевих визначених пам'ятках. Якщо жити, то на Дерибасівській, стверджують в готелі «Фраполлі». Зупинившись тут хоча б раз, так будете стверджувати і ви.